Августа повеление сделать перепись по всей земле. Эта перепись была первое в правлении Квириния Сирией. И пошли все записываться каждый в свой город. Пошел также Иосиф из Галилеи, из города Назаретов Иудею, в город Давидов, называемый Вифлеем,
потому что он был из дома и рода Давидова. Записаться с Марией, обрученную ему женою, которая была беременна. Когда же они были там, наступило время родить ей. И родила сына своего первенца, спеленала его и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице. В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего. Вдруг предстал им ангел Господень, и слава Господня осияла их, и убоялись страхом великим. И сказал им ангел: «Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак, вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях». И внезапно явилось ангелам многочисленное воинство небесное, славящее Бога и взывающее: «Слава вышних Богу, и на земле мир, в человеках благоволение». Когда ангелы отошли от них на небо, пастухи сказали друг другу: «Пойдем в Вифлеем и посмотрим, что там случилось, о чем возвестил нам Господь». И поспешив, пришли и нашли Марию и Иосифа и младенца, лежащего в яслях. Увидев же, рассказали о том, что было возвещено им о младенце сём. И все слышавшие дивились тому, что рассказывали им пастухи. А Мария сохраняла все слова сии, слагая в сердце своем. И возвратились пастухи, славя и хваля Бога за все то, что слышали и видели, как им сказано было. Христос народився! Христос народився! Христос рождається! Давайте мы прославим нашего Бога, нашего Господа Иисуса Христа, который пришел ради нас на эту землю, чтобы спасти нас, чтобы понести наши грехи и избавить нас. Давайте мы повернемся тому, кто находится рядом с нами, улыбнемся и благословим его с Рождеством Христовым, поздравим, пожелаем мира, добра, тепла, радости, благодати, благословения Божьего. Слава нашему Господу Ісусу Христу! Слава Ісусу! Для нас також завжди приємно вітати людей, які прийшли до нас вперше. Якщо ви перший раз у нашому служінні, або, можливо, ви гості з іншої церкви, ми дуже хотіли привітати вас оплесками. Там, де ви є, покажіть себе, будь ласка, піднявши руку. Ми хочемо вас привітати, ми вам раді, ми вас бачимо. Дуже приємно, що ви сьогодні з нами. З Різдвом Христовим вас! Слава Богу! Мы сейчас будем молиться и начинать наше служение. И давайте, церковь, в этой первой молитве мы прославим нашего Господа Иисуса Христа. Радость возвестил ангел. Он сказал, будет великая радость всем людям, всем без исключения. Потому что для нас пришел Спаситель, Господь Иисус Христос. Давайте мы будем прославлять Христа за то, что Он оставил небо. Он был послан Отцом и пришел, родился как маленький ребенок. Прожил на земле жизнь, открыл нам сердце Отца, открыл нам путь, по которому идти. Он пошел на крест, понес наши грехи, наши беззакония, и на кресте Он избавил нас, Он спас нас. Он воскрес на третий день и отправился на небеса, откуда пришел. Он и сейчас там, Он ходатайствует за нас. Давайте мы почтим нашего Бога, давайте мы откроем свои сердца, наполнимся рождественской радостью, а Иисуса будем за все благодарить, за все прославлять, ибо Он достоин. Дорогой наш Господь Иисус Христос, мы славим Твое имя, мы благодарим Тебя, Господь, что Ты пришел на эту землю, оставил небо, поселился среди нас, стал одним из нас. Ты показал нам путь, Ты показал нам Отца, Ты пошел на крест за наши грехи, Ты спас нас, Ты освободил нас для вечной жизни. Мы благодарим Тебя за все, Господь Иисус Христос. Мы благодарны Тебе за ту радость, которую имеем, потому что славим нашего Господа, благословляем все это служение. Каждая песня для Тебя, каждая молитва для Тебя, каждая улыбка для Тебя, каждое слово для Тебя. Будь прославлен и возвеличен наш чудный Господь во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава нашему Господу, и мы будем прославлять Его, співаючи колядок. Давайте заспеваем для Господа. Господь дав нам радісний час, веселий.
это чудесное время, чтобы напеться этих колядок, таких простых, таких радостных, но в то же время очень славных песен для Бога. Колядки — это древние-древние гимны, которые люди пели еще задолго до нашего времени, прославляя Иисуса Христа. Вы знаете, еще когда я училась в институте, изучала историю музыки, я заметила для себя историю, что еще за 100 лет до крещения Руси на территории Киева были проповедники, которые пели о рождении Иисуса Христа с музыкой и с инструментами. Вы знаете, еще тогда, а не сейчас, были придуманы эти славные гимны. Они были настолько простыми, ведь простыми песнями так удобно рассказать о рождении, о смерти и воскресении нашего Господа. Из года в год, из века в век существуют эти песни. И сейчас наша команда подготовила одну колядку, которая для нашей церкви будет новая. Но эту колядку поют уже много десятилетий. Вы знаете, мы ее споем на том языке, который пели еще за 50 лет до нас. Она очень простая, поэтому подпевайте и не удивляйтесь этому необычному языку. Она очень прекрасная. Прославим нашего Господа, рожденного царя, славим и превозносим. Радуемся и торжествуем. Наш Христос воскрес. Как наши отцы будем радоваться, как наши прадеды будем радоваться, как первые христиане будем радоваться рождением Иисуса. В Рождество Христово ангел прилетел, он летел по небу, людям песню пел. Все люди, ликуйте в сей день, торжествуйте в день Христова Рождества. Все люди, ликуйте в сей день, торжествуйте в день Христова Рождества. Я лечу по благослови нас, прости нам все.
Присаживайтесь, пожалуйста. У нас есть люди, которые стоят, поэтому, пожалуйста, если рядом с вами есть свободное место, поднимите руку и подержите руку. Если вы видите, что поднята рука, можете смело проходить, значит, там рядом есть свободное место. Поддержите руку, дорогие братья и сестры. Можно сесть немножко теснее, чтобы все люди, которые стоят, они могли присесть. Выслушайте, пожалуйста, наше объявление. В эту субботу у нас будет детское рождественское служение. Это будет в субботу в 16:00. Это особенная программа, которая готовится для детей и детьми. Это будут чудесные подарки. Это будет прекрасное время для детей. Поэтому, пожалуйста, приводите своих детей, детей своих знакомых. Это будет в субботу в 16:00. Також ми нагадуємо, що в цю неділю у нас, як завжди, два служіння. Перший поток на 10 годину і другий поток на 13 годину. Тому в цю неділю у нас два служіння, як завжди, кожної неділі. Ми будемо продовжувати праздновать Рождество і після сьогоднішнього служення. Молодежный центр приглашает всех желающих на вечер колядок. Это будет живая музыка, это будет живое пение, и начало будет в 18:00. Поэтому, кто желает, вы сможете провести этот вечер в молодежном центре на вечере колядок. Також ми б хотіли оголосити, що січень у нашій церкві названий місяцем радості і подяки. І тому загальноцерковний піст у січні, який відбувається, кожний з нас поститься в свою чергу, буде проходити без утримання від їжі. Тобто ми молимося, але при цьому можемо їсти, радіти і дякувати Господу в місяць радості і подяки. Тому да благословить нас Господь. Це були наші об'явлення, а далі нашу програму продовжить дитяча постановка. И мы сейчас увидим Рождество глазами детей. Давайте поприветствуем наших деток. Які манюні сніжинки за вікном. Вони такі гарні. А як вони кружляють? Саша, поглянь! Я бачу. Ні, не бачу. Повернись. Такі, як завжди. Ні, вони сьогодні загадкові. Поглянь, як вони танцювали сніжинки. Я помітила. Сьогодні особливий день, і все творіння танцює. Я знаю, бо сьогодні день народження Ісуса. А коли він народився? Та сніжинки теж коло нього танцювали? Доню, в тих краях, де народився Ісус, завжди тепло і немає снігу. Як? Та що, Ісус ніколи не бачив снігу? Він ніколи не грав сніжки? І на санчатах не катався?
І не бачив, як танцюють сніжинки? Ідіть сюди. Ви знаєте, що Ісуса називають Еммануїл, що значить Бог з нами. І зараз Він теж серед нас і бачить, як для Нього танцюють сніжинки. То Він з нами і все бачить? Так. А ще Він на санчатах завжди поруч з вами. І тоді, коли ти граєш в сніжки, Ісус теж з тобою. Я зрозумів. А коли народився Ісус, то хто був коло нього? Коло нього? Марія. Вона тримала його в обіймах і весь час дивилась на Божого Сина. А як це тримати Божого Сина? А Марія не боялась? То вона ж мама. Звичайно. Але як будь-яка мама, вона раділа і дуже переживала. Тим паче, що в неї на руках був маленький син Божий. І їй потрібно було його виростити. А Йосип? Він теж був поруч. Перед ним була велика відповідальність. І це був тільки початок. А що Бог робив, коли народився його син? Для батька, коли народжується син, це радість. Я вважаю, Бог дивився з неба і радів. Він послав хор ангелів, щоб співали для Ісуса. А скільки їх було? 5? Ти що, більше? А що, 10? Ні, їх було стільки багато, що неможливо порахувати. А тато зміг би? Навіть великі професори не змогли б. Ого, скільки їх було! Так, це було особливе свято. Тож народився Ісус? Це не просто Ісус. Він маленька дитинка. І не просто маленька дитинка. Це великий, всемогутній Бог, який зменшився до розміру немовляти. Великий Бог зменшився до немовляти? А цікаво, який Бог маленький? У нього маленький носик, а оченятами він дивився на маму і посміхався. А хто до нього на день народження прийшов? Овечки. Овечки? Так, Ісуса прийшли привітати пастухи і їхні маленькі овечки. А хто їх запросив? Ангели. Про народження Ісуса пастухам розповіли ангели. Це так цікаво, коли прийшли пастухи і овечки. А потім прийшли мудреці і принесли подарунки і вклонились царю. Вони подарували царю золото, ладан і миро. Саша, ти що, забув? Ми теж приготували подарунок для Ісуса. Так. Ану, покажіть. Яке чудо ви зробили. Дякую. Я думаю, Ісусу сподобалось. Він посміхається. Мамо, то це ж ти посміхаєшся. Ісус теж посміхається. І дякує за подарунок. Ісус народився! Славімо Його! Матір Божа, дай Божого сина.
Спасибо, дорогие дети. Слава нашему Господу. Мы сейчас будем петь песню «Ой, у Вифлееме». Иисус Христос, Божий Сын, родился в небольшом городке, который назывался Вифлеем. Его родители жили в Назарете, но когда была перепись, им нужно было ехать в город Иосифа, и они отправились в дальний путь. Мария была беременна, для нее это был очень нелегкий путь, но Бог Отец все запланировал, когда и где должен был родиться его сын. И давайте мы сейчас встанем и вместе с вами споем эту колядку. «Ой, у Вифлееме Сын Божий народився», и прославим Иисуса. Ой, у Вифлееме весела новина, радуйся, земле, Божий Син народився. Ой, радуйся, земле, Божий Син народився. Там Діва Марія, там Діва Марія народила сина. Радуйся, ой, радуйся, земле, Божий Син народився. Ой, радуйся, земле, Божий Син народився. І отцівське слово, і отцівське слово зодяглося в тіло. Радуйся, ой, радуйся, земле, Божий Син народився. Ой, радуйся, земле, Божий Син народився. Ангели, ангели співають Господу своєму. Радуйся, ой, радуйся, земле, Божий Син народився. Ой, радуйся, земле, Божий Син народився. Ой, у Вифлеємі, ой, у Вифлеємі весела новина. Радуйся, ой, радуйся, земле, Божий Син народився. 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 Христос народився! Слава нашому Господу! Сідайте, будь ласка, браття і сестри. Наше служіння буде продовжуватися, і сьогодні перед нами ще багато прекрасних виступів, які ми можемо не лише спостерігати, але й підспівувати, а найголовніше – серцями своїми віддавати славу нашому Господу Ісусу Христу. Ми співали про те, що у маленькому місті Вифлеємі народився Господь Ісус Христос, народився наш Спаситель. Сьогодні, ймовірно, на тому місці, де було народження Ісуса, над печерою, де начебто відбувалася вся ця подія, печера, яка служила колись хлівом, там сьогодні побудований храм, який так і називається храм Різдва Господнього. Коли ми були декілька років тому в Ізраїлі і були на площі перед цим храмом, я б ніколи не догадався, що там щось є. Тому що просто площа,
просто стіна викладена з жовтого каменю, а в ній малесенькі двері. От двері, щоб не обманути, ну, може, трошечки вище за нашу кафедру. Двері, в які неможливо зайти, якщо ти не схилиш свою голову. І коли ми були там, наш екскурсовод розповідав, що спеціально вхід не робили якимось помпезним, не робили якимось красивим, не прикрашали колонами чи якимись надписами, а просто зробили малесенькі двері, в які, щоб зайти і вшанувати народженого Ісуса, має і президент схилити свою голову, і прем'єр-міністр схилити свою голову, і різні-різні посадові особи, і навіть будь-який простий чоловік також схилити свою голову. Напевно, тільки дітям можна зайти просто не схиляючись, бо вони самі по собі є простими, і вони йдуть вшанувати Ісуса самим, напевно, щирим серцем. І тому сьогодні ми приходимо до Ісуса, схиляючи не тільки голови наші, а наші серця, і ми будемо співати, величати Його. Бо ангели на Віфлеємських полях звіщали: «Слава вишніх Богу! І на землі мир, а в людях благовоління». Тож давайте Господу славу віддамо і будемо величати Його піснями. Слава Ісусу Христу рожденному! Сьогодні будемо далі співати, славити Ісуса, нашого Царя, нашого Спаса. Галілуя! Богу в небі, ой, на-на-на-на-на-на-на, хей-йо, ой, на-на-на-на-на-на-на, хей-йо, ой, на-на-на-на-на-на-на, хей-йо, ой, на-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 на. Слава на небі Богу вишині, нині родився цар йому хвала, ой, на-на-на-на-на-на-на, хей-йо, ой, на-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 на. Слава на небі Богу вишині, добра новина людям на землі. Ой, на-на-на-на-на-на-на, хей-йо! Ой, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Слава Царя у сотворіння, родился в ту ночь перехоры ангелов. Их было великое множество. И кому они явились? Простым людям, пастухам, которые тогда пасли овечек. Дорогие братья и сестры, пусть сегодня самые лучшие песни, самые лучшие слова будут для Иисуса Христа. Давайте мы присоединимся к хору ангелов, который воспевает нашего Бога, рожденного Господа. И в этот день рождения Иисуса Христа пусть для Него будет все самое-самое лучшее. Мы будем сейчас петь новую песню «Был рожден». Где есть такой Бог, как наш Бог, который оставил славу небес и был рожден, как маленький ребенок, чтобы прожить здесь с нами? И в этой новой песне прославим нашего Господа Иисуса. Рожден однажды тот, кто весь род наш людской избавил даром от страданий всех земных, чтобы мы были счастливы в нем. Но все же каждый миг слышим крик сожаления.
Обрести спасение души, жизни высший смысл. Ты поверь и с надеждой живи, что Божий Сын пришел этот мир не судить, а спасти. Ведь в этой жизни дал чудный шанс все сначала начать. Ведь Дева Мария с младенцем для нас не статуэтка, не притча, не сказ, а послание небес для тебя и меня, что сердца исцелить сильно лишь только молитва. И пусть эта песня над миром летит, пусть в музыке голос твой чистый звучит, чтобы смог растопить лед холодный в сердцах и надежду вселить всем нам в этот день рождения Христа. Аллилуйя! Ныне нам рожден Христос, чтобы дать спасение. Пришел Христос, чтобы мы имели жизнь. Иисус, Бог, что же сын, Иисус, что дать спасение. Пришел Христос, что же сын, Иисус, что Иисус Христос! Вся слава Иисусу! Слава нашому Господу! Дякуємо виконавцям, які служили нам. Ви знаєте, коли Христос народився, йому принесли подарунки. Волхви, мудреці з далеких країн прийшли, щоб вшанувати його. І я думаю, саме звідти бере традиція, бере початок, добра традиція дарувати подарунки один одному на Різдво. І ми вітаємо один одного, щось даруємо один одному, і це прекрасно. Але подумайте, якби хтось прийшов до вас на день народження, зібралися гості, і гості почали дарувати подарунки один одному, а вам не подарували. От щось подібне відбувається, коли люди дарують один одному, вітають один одного з Різдвом, забувши привітати і подарувати щось найголовнішій особі, винуватцю цього свята, імениннику Ісусу Христу. Ви скажете, а що можна подарувати Христу? В нього ж все є. Дійсно, це часто питання, що можна подарувати людині, у якої все є. В випадку з Ісусом Христом хотів би відзначити, ви знаєте, у Христа є далеко не все. У Христа є рівно стільки в нашому серці, скільки ми йому довірили. Тому, можливо, сьогодні саме час віддати Ісусові своє серце, або довірити йому те, чого ти ще не довіряв. І він чекає цього, бо це ті речі, яких він не може взяти сам. А він чекає добровільно, щоб ти і я своє серце перед ним схилили. І про подарунок, який сам Бог послав нам з неба, продовжує співати сьогодні Маша Мулик. Давайте ми її привітаємо. Будь ласка, Маша. Yeah.
Знаєш ли ти, віриш ли, откроєш ли ти двері, подариш ли тепло кому-то? Мечты всегда исполняются. Ночь на Рождество, ночь на Рождество, на Рождество. Нежно коснись неба и тихо помолись. Слезы и потери, для чуда распахни двери, для чуда распахни двери. Оно придет обязательно и будет все замечательно. Смотри, звезда с неба падает твою ладонь, и ангелы улыбаются и сказка вновь начинается. Мечты всегда исполняются. Ночь на Рождество, ночь на Рождество, на Рождество. Твою ладонь, и ангелы улыбаются, и сказка вновь начинается. Мечты всегда исполняются. Ночь на Рождество, ночь на Рождество, на Рождество. Наша следующая песня, она говорит о том, что Иисус Христос родился тихо, как приходит снег ночью. Многие люди тогда спали, и они даже не подозревали, что в эту ночь произошло самое великое событие в истории человечества. На эту землю пришел Спаситель. Иисус Христос родился не в палатах царских, хоть он царский сын. Он родился в хлеву. Конечно же, для того, чтобы быть доступным для всех людей, для простых людей, но также потому, что ягнята для жертвоприношений,
они рождаются в хлеву. Так и наш Иисус Христос, Библия говорит, что Он агнец, который берет на себя грех мира. Вот Он и родился в хлеву, потому что Он знал, для чего пришел, чтобы отдать себя жертву за грехи наши и чтобы спасти нас. Давайте мы сейчас в этой песне будем петь для Христа и будем благодарить Его за то, что Он пришел на эту землю ради нас. Ты мог прийти, как сильнейший шторм, сойти с небес, словно ураган. Ты бы мог прийти, как лесной пожар, показав в силе неба свой огонь. Но пришел ты, словно снег зимой, тихо и легко, спускаясь с небес в ночи, землю всю укрыв. И мог пройтись ты приливной волной, или как море, касаясь сердец. Ты мог прийти к нам, словно вода, боль и все грехи. О-о-о, но пришел ты, словно снег зимой. Ты пришел очень тихо и совсем легко, спускаясь с небес ночи, землю всю укрыв. В больших морях нет, голос твой не звучал, в степных ветрах он был тих, лишь едва он был слышен. О-о-о-о. Ты пришел, словно снег зимой, тихо и легко, спускаясь с небес в ночи, землю всю укрыв. Коли за століття до народження Господа Ісуса Христа пророк Ілія, коли шукав Бога, раптово побачив великий землетрус, але в цьому землетрусі не було голосу Божого. Потім він побачив вибух вогню, але в цьому вогні Бог сказав: «Мене немає». Потім був шум сильного вітру, але і там не було Бога. А потім тихе віяння, і Господь сказав: «Ось я». Я думаю, це слугувало прообразом приходу Господа Ісуса Христа, який в тихую ніч, дивну ніч, народився у місті Віфлеємі. Тихо, смиренно, непримітно народилося немовля, в якому втілилась вся велич Божества. І сьогодні, коли ми згадуємо цей час, я хотів би, щоб кожен із нас зрозумів, Христос прийшов так тихо, скромно і смиренно, щоб сьогодні ми проголошували про Його народження голосно, славно і шумно.
І тому сьогодні церква радіє, вона веселиться, бо Христос, який прийшов врятувати нас, подарував нам життя сповнене радості і щастя. Тож наступна пісня, вона буде сповнена радості, вона буде сповнена дитячого гамору. Давайте ми привітаємо, хай благословить Господь, будь ласка, дітки і колектив. Христос народився! Христос рождається! Давайте повернемся тому, кто рядом, еще раз поздравим с праздником Рождества. Пусть сегодняшний день наполнится радостью, улыбками, добром, прекрасными словами, прекрасным настроением. Да благословит нас Господь в этот чудесный, светлый праздник. Дорогие братья и сестры, такой чудесный светлый день. У одного прекраснейшего человека день рождения. В этот день родился действительно светлый человек. Это жена нашего епископа Нина Савочка. Ниночка, пройди, пожалуйста, на эту сцену. Мы хотим тебя поздравить. Абсолютно неудивительно, что Нина родилась именно в этот день. Светлый человек в такой светлый день. Ниночка, мы для тебя приготовили букет. Я верю, у каждого из нас в сердцах есть множество добрых слов для Нины. Ниночка, от лица всей церкви я тебя благодарю. Мы благодарим тебя за твое широкое, доброе сердце, настолько светлую душу. Ты вмещаешь всех нас с материнским сердцем. Всегда нам служишь. Для каждого находишь прекрасные, добрые слова. Спасибо, Нина. Пусть Господь даст тебе крепчайшего здоровья. Церковь, давайте мы поднимемся, благословим пастыря Нину, чтобы ты жила долго-долго, чтобы ты еще многим людям послужила. Ты пример мамы, пример жены, пример служителя и просто чудесного христианина. Мы тебя благословим. Церковь, помолимся. Дорогой Господь, мы благодарны тебе бесконечно за такого чудесного человека, за пастыря Нину. Мы благодарны, что ты ее спас, что ты ее призвал к себе, поставил ее на служение. Благодарны за ее широкое, доброе, любящее сердце. Мы просим, благослови ее крепостью, здоровьем на многие-многие годы. Благослови ее дом, ее семью, ее род. Благослови ее служение, ее душу, чтобы всегда, Господь, в сердце была радость, и она с радостью смотрела в будущее. Защити и сохрани ее на всех путях. Мы ее любим, и мы ее благословляем во имя Иисуса Христа. Аминь.
Ниночка, да благослови тебя Господь. Мы тебя поздравляем. И после служения можно будет лично подойти, пожать руку, сказать добрые слова. А сейчас, церковь, мы будем петь для Иисуса Христа песню «О, зишла, зишла, правда на землю». Иисус сказал: «Я есть правда, истина, жизнь». В Иисусе Христе есть путь к Богу, единственный путь. Он показал нам Бога, Он открыл нам истину. И мы можем сказать сегодня не что есть истина, а кто есть истина. Истина – это есть Иисус Христос. Где сегодня живет Иисус? Он живет на небесах и в сердцах тех людей, которые для Него открыли место, открыли сердце. Он живет и обитает в нас. Мы любим нашего Господа и с любовью поем для Него. «Ой, зишла, зишла, правда на землю». Слава нашому Господу Ісусу Христу. Сідайте, будь ласка, браття і сестри. Христос є правда, Христос є світло, Христос є радість життя для нас. О, якби люди з усього світу прийшли до Нього, Він би їх спас. Ці слова, які ми співали щойно, ляжуть в основу того, про що я хотів би поділитися і про що хотів би сказати перед дуже важливою молитвою. Буквально за декілька хвилин
Я хотів би помолитися з тими людьми, які, можливо, прийшли сьогодні вперше на служіння, можливо, не перший раз, але ви ще жодного разу не каялись перед Богом у своїх гріхах, і ви не прийшли до Ісуса для того, щоб Він вас спас. Не прийшли до Нього, щоб попросити: «Ісус, прости мене і стань моїм Господом і моїм Спасителем». Зазвичай така молитва відбувається у нас після короткого слова, коли ми запрошуємо людей пройти наперед. Як я сказав, буквально за декілька хвилин ми з вами будемо мати цю молитву. І перш ніж ми перейдемо до цього кульмінаційного моменту сьогоднішнього служіння, я хотів би лише задати декілька запитань. І знаєте, запитання, яке тривожить моє серце сьогодні, дуже просте. Скажіть, будь ласка, браті і сестри, чи хтось із нас коли-небудь хоч раз у своєму житті бачив Бога? Є тут такі, хто бачив Бога? Можна побачити руку тих, хто бачили Бога? Жодної руки. На балконах ніхто Бога не бачив? Ви вище, можливо. Колись Юрій Гагарін, полетівши в космос, він повернувся звідти і сказав: «Я був в космосі, Бога я там не бачу». Я пригадую такий жарт, кажуть, до речі, що це реальна історія, що одна вчителька після польоту першого радянського космонавта в космічний простір в школі оголосила: «Юрій Гагарін був в космосі, Бога він там не бачив». А один віруючий хлопчик, який сидів на задній парті, підняв очі і пробурмотів: «Ну, правильно, що не бачив. В Біблії написано: чисті серцем Бога узрять». Тому те, що Гагарін літав і не бачив, не дивно. Ви знаєте, я задав дещо провокаційне питання. Дійсно, ніхто з людей ніколи не бачив Бога. І Слово Боже так і каже. Євангеліє від Івана говорить нам: «Бога не видів ніхто ніколи. Єдинородний Син, сущий в недрі Отчим, Он явив». Жодна людина, жодний з нас не бачив Бога, але Господь каже нам, що Він явив себе, відкрив себе, показав себе через свого Сина Ісуса Христа, чиє Різдво ми сьогодні святкуємо. Я не знаю, чи було у вашому житті, що ви бачили якусь людину на відстані, або, можливо, навіть через телеекран, а потім вам довелося з цією людиною зустрітися особисто. Як правило, в мене в таких випадках виникає певна несостиковка тієї картинки, яку я бачив на екрані, і от людина в реальності. Коли я працював журналістом, мені часто доводилося стикатися з різними людьми, яких я раніше бачив десь на екрані, а потім ось вони біля мене. Ви знаєте, перша моя реакція завжди була: «О, я уявляв його трошки інакше». Ну, наприклад, на екрані всі виглядають високими, а от поруч зі мною, з моїм 1,92 м, я дивлюся, думаю, так він такий низький, він не такий вже й великий, не такий вже й високий. Взагалі, деякі люди, яких я спостерігав на екрані, вони в житті виявлялись багато приємнішими, а деякі люди в житті виявлялись не такими приємними, як на екрані, от в особистому спілкуванні. Тому важливо розуміти, що наше сприйняття людини, воно може бути оманливим. Не завжди те, що ми бачимо на відстані, то людина така насправді. Для того, щоб дійсно, по-справжньому зрозуміти людину, потрібний особистий контакт. У нас навіть був такий випадок, я розповідав на першому потоці, скажу і на другому. Нас колись в таборі пастир Юра Цивилюк поїхав перший раз наставником. І коли вони сиділи з його загоном, з хлопцями, я не пам'ятаю, чи це було біля костра десь, чи просто в крузі спілкування, один хлопець каже, так повертається до нього і каже: «Пастир Юра, так ви нормальний?» Юра дивиться на нього і каже: «А чого ж я мав бути ненормальний?» Він каже: «Ну, знаєш, коли ви стоїте на першому ряду в церкві, і коли ви оглядаєтеся в зал, ви завжди так брові хмурите. І я, каже, думав, що ви дуже сердитий». А Юра йому говорить: «Ні, то просто у мене не ідеальний зір, і щоб здалека побачити людей, я трошки примружуюся». Людина бачила здалека нахмурені брови і думала, що це, певно, людина якась сердита чи зла. Тоді, як насправді, добряк, широкий душі чоловік. В чому суть? До чого я веду? До того, що ми можемо щось знати про людину, уявляти, але не завжди це правда. Щоб дійсно знати, якою людина є, якою особа є, нам потрібен особистий контакт. І знаєте, що я хотів би сказати? Те ж саме і з Богом. Багато людей уявляють Бога не таким, який Він є насправді. Є багато міфів про Бога, багато неправильних уявлень про Бога. Бога ніхто ніколи не бачив, і того кожний гаразд на видумки, і кожний собі фантазує і накручує себе: «О, яким би міг бути Бог?» Через це мені б сьогодні дуже хотілося спростувати, ну, як мінімум, два міфи про Бога і показати нам Бога таким, як Його нам явило Слово Боже
і сам Господь Ісус Христос. Перший міф, який достатньо популярний був свого часу в нашій країні, насаджувався, пропагувався, це міф про те, що Бога немає. Знаєте, я колись бачив такий плакат, можливо, ви в інтернеті теж бачили, була свого часу популярною, гуляла по інтернету така картинка. Бігборд і надпис «Бога нет. Точка. Карл Маркс». А нижче «Карла Маркса нет. Точка. Бог». От уявіть собі, люди живуть на планеті Земля, вони користуються всім, що Бог створив, вони самі створені Богом, але при цьому вони заявляють, ні, Бог, тебе немає. Чому? Вся справа в тому, що вигідніше, що Бога не було. Бо якщо Бога немає, то, як колись зазначив Достоєвський, якщо Бога нет, все дозволено. Ну, немає перед ким давати відповідь. Немає ніяких абсолютних стандартів. Зробив добре, зробив зле, ну, вже як зробив, так і буде. Але якщо Бог є, то це означає, що одного разу доведеться глянути йому в очі. О, вигідніше вірити, що Бога не було. Робити вигляд, що його немає, живи душа, як хочеш. Але навіть найзапекліші атеїсти, вони визнають і розуміють, як сказав один чоловік, що якщо Бога нет, то слава Богу. Но якщо Он є, то не дай Бог. Через це Бог є. Нам важливо знати і розуміти, Бог є. Я пригадую випадок, який трапився зі мною в студентські роки, коли я навчався в університеті, ми проходили курс філософії. І в нас був дуже цікавий викладач. Це був дідусь, якому було вже понад 70 років, і він був настільки нестандартним, що дозволив прийти на екзамен з будь-якими книжками, з будь-якими підручниками. Він сказав, якщо ти нічого не тямиш, тобі книжка не поможе. А якщо ти знаєш, то ти без книжки знаєш. І можна було заходити, і ми заходили, хтось портфеля цілого протягнув, хтось рюкзак книжками набив. І от всі розраховували на те, що вони щось прочитають, і дадуть відповідь на екзамені. Вгадайте, з якою книжкою прийшов на екзамен по філософії студент Савчук. Я взяв Біблію і вирішив, що який би я не витягнув білет, я відкрию Біблію і буду проповідувати. От просто, знову ж таки, студенти, це не приклад для наслідування. Я не кажу, що так треба робити. Але то було моє власне відкриття на той момент. І я вирішив піти на такий експеримент. І ось приходжу я на екзамен, витягую білет, і якраз білет, от просто в точку. Перше питання в білеті було філософське поняття закону. Я кажу, можна я без підготовки? Ну, будь ласка, сідай без підготовки. Я сідаю без підготовки, відкриваю Біблію і починаю з дуже простих речей. Я кажу, от дивіться, якщо є закон, значить є той, хто цей закон встановив. Якщо в державі є закон, значить мав бути парламент, якісь законотворці, хто ці закони писали, їх видавали. Наявність закону говорить про те, що є законодавець. Професор сидить, киває головою, слухає моє філософствування. Я продовжую далі. Якщо є закони природи, якщо є закони Всесвіту, є закони фізики, біології, є закони, це логічно наштовхує нас на висновок, що має бути той, хто закони встановив, бо закони не виникають самі по собі. Я дивлюсь, професор дуже пильно на мене дивляється. Я продовжую далі. І тут я просто згадую, колись десь, навіть не пам'ятаю де, може десь в інтернеті прочитав, я чув таку фразу «другий закон термодинаміки». І я, війшовши в раж, кажу, навіть другий закон термодинаміки говорить про те, що вся матерія, яка існує в Всесвіті, по своїй природі прагне до ентропії, до самознищення. І все протирічить теорії еволюції, яка говорить, що все розвивається. Тоді як все не рухається вгору, а поступово спадає, квіточка розквітла і рано чи пізно зав'яне. Я дивлюся, у мого професора на очах з'являються сльози. Ви знаєте, якщо професор на екзамені плаче, це одне із двох. Або тобі все вдалося, або повний провал. Мого професора, 70-літнього дідуся, на очах з'являються сльози. Він опускає окуляри, бере папір, підсовує до себе, починає писати, які закарлючки, повертає цей папір до мене і каже, молодий чоловіче, звідки ви про це знаєте? Я дивлюся на формулу, яка написана. Поняття не маю, що це така формула, але вже грати, то грати до кінця. Я йду ва-банк, я з розумним виглядом проголошую другий закон термодинаміки. Професор, да, це другий закон термодинаміки. І він починає розказувати мені свою історію. Він каже,
коли я працював і рухався по своїй кар'єрній, по сходинкам своєї кар'єри, я, каже, працював колись в інституті фізики. І я вивчав філософські поєднання, філософське осмислення різних фізичних законів. Каже, в мене 20 років мого життя пішло на те, щоб, осмислюючи науку, прийти до висновку, просто так це не могло все виникнути. Є Бог. Каже, а ти сидиш тут, молоде, зелене, дивишся мені в очі і розказуєш мені те, на що я присвятив 20 років свого життя. Ну, ви знаєте, мені нічого не залишалося йому сказати, як просто сказати, знаєте, а мені на це знадобилося всього 20 секунд. Вам 20 років життя, щоб шляхом осмислення науки прийти до висновку, що є Бог, а мені 20 секунд, щоб підняти очі до неба і сказати, Господь, я тобі вірю, і я знаю, що ти є. Ви знаєте, можна переконатись в існуванні Бога шляхом емпіричним, науковим, осмисленням, а можна просто в своїй кімнаті або десь один на один із ним підняти очі до неба, і ти відчуєш, де б ти не був. 20 секунд, 10 секунд, одна мить, ти відчуєш, Бог є. Твоє серце тобі підкаже, бо воно створене Богом. Колись Іммануель Кант сказав, що є дві речі, які говорять мені про існування Бога і викликають в моєму серці священний тремтіння. Це зоряне небо над головою. Воно не випадкове. І це моральний закон всередині мене, в серці моєму. Це те, що постійно нагадує мені. Є Бог. І як я люблю повторювати, є Бог, і це не ти. Ну, не буду продовжувати історію про професора. Я думаю, що ви зрозуміли, що до двох наступних питань у білеті ми не дійшли. На цьому все було завершено. Я отримав свої 100 зі 100 балів, попрощався із ним. До речі, не знаю, чи він досі живий, чи вже відійшов у вічність. Але ця подія назавжди мені запам'яталася. І вона ще раз мені підтвердила, є Бог. Послухайте, Бог є. На світі є Бог. І одного разу всі ми перед ним постанемо. Другий міф, з яким люди також живуть, і вони неправильно уявляють Бога, і не мають неправильне уявлення про нього. Цей міф, мені здається, навіть ще популярніший за атеїстичне сповідування «Бога нема». Знаєте, що це за міф? Щось там є. Ти говориш з людиною і кажеш, ну ти віриш в Бога? Ну, щось там є. Де там, незрозуміло. Що це щось, незрозуміло. Але люди кажуть, ну ясно, що щось є. Ну, все-таки, ну, видно, що щось є, видно, що хтось нас створив. Інколи називається навіть поняттям, ну, є вищий розум. Однак, в чому міф заключається? Міф заключається в тому, заблудження заключається в тому, що вони ставляться до оцього вищого розуму так, наче він нас створив, все запустив, всю систему запустив, але, в принципі, до нас йому діла взагалі немає. Я собі окремо живу, а собі той вищий розум десь окремо живе. Я собі по-своєму, він по-своєму, і між нами ніде нічого немає. Послухайте, це величезна неправда. От просто порівняємо, якщо ми батьки, і ми дали життя дітям, то ми після цього не можемо ставитись до дітей байдуже. От просто ми дітей народили, ну, ростіть собі, як вийде. Ні! Мама, яка народила дитину, вона її 18 разів за життя згадає. О, 18 – це в меншій мірі. Вона згадає, як я тебе тяжко рожала. Щоб після цього, як я тебе так родила, ти там будеш мене не слухатись, чи будеш то... Чому? Бо ми розуміємо, це наші діти. Невже Бог, який створив світ, невже Бог, який створив нас, він би просто закинув нас на призволяще. По-перше, є не щось, а є хтось. Це особистість. І це не просто вищий абстрактний розум. Це особистість, яка має і розум, і емоції, і почуття, і бажання стосовно нас. І Біблія показує нам, що протягом всієї історії Бог не просто залишався десь в стороні, а Бог намагався достукатися до людей. Бог намагався пояснити людям, як краще жити. Бог хотів жити разом з людьми і бути поруч із ними. Бог, який є добрим батьком. Якщо ми, як недосконалі батьки, ми стараємося все, що можемо робити для своїх дітей, то тим більше Бог, який ідеальним батьком. Цього року зі мною трапилася одна історія, яка ще глибше, напевне, відкрила для мене цю істину про те, яким є батьківське серце Бога. Коли ми цього року відпочивали на Західній Україні, в нас було декілька днів, які ми провели у Львові. І ось, якщо ви були у Львові, то ви знаєте, що побувати в центрі Львова і не залізти на Львівську ратушу, це практично, ну,
Дарма потрачений час. Ну, раз вона там височіє, та ратуша, ну, треба на неї залізти. Ну, принаймні, у мене така логіка. Раз вона там стоїть, то як же ж так, що я на ній не побуваю? Львівська ратуша – це всього-навсього 65 метрів висоти, 408 сходинок. До речі, а був хто-небудь з нас на Львівській ратуші? Ви знаєте, про що я говорю. І ось я з дітьми, дружина якраз залишилася там, де ми зупинилися, а я з дітьми кажу, ну що, ребята, от ратуша, всього-навсього 408 сходинок, всього-навсього 65 метрів. Хто зі мною піднімається на ратушу і ні разу не заниє, в наступному році беру з собою на говерло. Бонус. І я малим своїм кажу, Яна, який вже майже 9, Святослав, якому 6, кажу, ну що, ідемо, ідемо. Ми ж герої, ми навіть там декілька поверхів можна на ліфті під'їхати. На що нам той ліфт? Ми пішки. Ми, значить, на ті сходи, іти. І все було нормально. Вони пам'ятають, що нити не можна, бо попереду говерла. Якщо на ратушу не піднімуться, на говерло тато не візьме. І було все нормально аж до того моменту. Якщо ви знаєте, що сходи на ратуші, піднімаючись там по спіралі, вони стають вущими. І вже в кінці дуже вузько і дуже душно. І там сходи такі, що ти можеш пройти тільки один. Но один не виходить, бо ти рухаєшся вперед, а ще хтось рухається зверху. І там дуже велика тиснява. І фактично повітря немає. А це було літо, це був серпень місяць, 23-24 серпня ми там якраз проводили, День Незалежності, купа людей. І ось стоїть черга людей, які в цій задусі вишикувалися вгору, повільненько спускаються згори, і ми ледь-ледь, рухаючись просто з такою черепашечою швидкістю, просуваємося вверх. Все було б нічого. Якби в якийсь момент моя дочка, яка стояла біля мене, вона раптом миттєво позеленівши, встигла тільки сказати «тато», повисла в мене на руці, і я бачу, вона втратила свідомість. А дихати нема чим, просто нема чим дихати. І вона, очевидно, чутлива до такої ситуації, і вона раз, і вона просто падає. І впасти вона, вірніше, не змогла, надто тісно було, але вона просто повисла на моїй руці. Я не пам'ятаю, що я кричав. Я не пам'ятаю, як я звертався до людей. Напевно, я кричав «дитині погано, пропустіть». Ну, хто ж тебе пропустить? Куди ж ти піднімешся? Наскільки це було можливо, я підняв її на руки. Наскільки це було можливо швидко. Я проштовхався через цих людей. Вибрався туди нагору на оглядовий майданчик, на свіже повітря. Посадив там її. І я розумію, ми не можемо тут більше залишатися. Мені треба дитину спустити вниз, треба воду. Треба якимось чином їй допомагати. Я її на руки, з цим спуском спускатися, несу її на руках. Блоки спускаюся, думаю, хоч перепочити, я її ставлю, в неї знов ноги підкошуються, я її знов на руки. Руки одерев'яніли. Вага така, наче ці руки вже бетоні. Думаю, скільки ж ти, дитино, важиш, що ти така важка? Я її тягну донизу, вона зелена, чуть що очі закочуються. Ми спустилися вниз, я не знаю вже, куди її нести, що робити. Сів на бордюрі, даю гроші малому, кажу, Святослав, побіжи он кафе, побіжи купи якоїсь води. Святослав побіг, 10 хвилин нема, вертається, вертає гроші. Я говорю, де вода? Він каже, тато, я маленький, мене за прилавку не видно. Ніхто не дав мені води. Я кажу, синочок, ну тут треба було попросити хоч кого-небудь. Я за ті гроші, за дитину одну, другу волочу за собою, в кафе. Купив води, відбризкав її водою, дав напитися. Трошки просвітліла і каже, ні, тато, гулять ми вже не будемо. Ну, ясно, що не будемо. Що ж робити? Я за неї. Взяв її на руки. Волочу її отак, от, знаєте, на руках. Поперед себе. Як назло, машину, це ж центр Львова, машина припаркована метрів 700 від ратуші. Я ці 700 метрів отак знаю на руках. Я доки дійшов. І ось в цей момент, коли я її несу назад, коли я несу її на руках, в мене спина болить, все болить. Я раптом чую такий внутрішній тихий голос. От коли ти чуєш цей голос всередині себе, ти знаєш, що це Бог. От є ситуація, коли ти знаєш, що це говорить Бог. Це десь всередини йде таке тихе-тихе повідомлення тобі. Я чую запитання, а чому ти це все робиш? Чому ти тягнеш її на руках? Я говорю, як внутрішньо сам для себе відповідаючи для того голосу? Я говорю, як? Бо це моя дитина. І цей тихий голос говорить мені у відповідь. А тепер ти розумієш, як я, Бог, ставлюся до своїх дітей. Якщо ти, як земний батько, ти готовий на руках, незважаючи на те, що руки одвалюються, нести свою дитину, а як я, небесний батько, співпереживаю вам, наскільки більше. І ви знаєте, я по-новому побачив серце Бога. Біблія каже нам, що Бог є милосердний,
Бог є добрий, Бог є люблячий. Він не просто створив тебе, Він не просто помістив тебе на землю, Він співпереживає тобі. Йому не байдуже те, що ти проходиш. Він готовий помогти. І найбільше виявлення Божої любові до нас – це те, що ми святкуємо сьогодні. Син Божий Ісус Христос, який був посланий заради нас на цю землю. Син Божий Ісус Христос, який став одним із нас, щоб зрозуміти все, що ми відчуваємо і переживаємо, щоб пройти це все і відчути на власній шкірі, а потім за наші гріхи померти на хресті і заплатити за всякий наш гріх, за всяку нашу провину, за все, що ми зробили не так. Ось який Бог. Бог є. І Бог – це не просто абстрактний вищий розум. Це особистість, яка має до тебе діло і яка ради тебе пішла на смерть, на жахливі страждання і муки, щоб дати тобі і мені абсолютно нове життя, щоб наповнити твоє і моє серце миром, щоб простити наші провини і зняти з совісті і з душі тягар, який мучить і який тисне на душу. Ось який Бог. Я хотів би, щоб ми могли зараз піднятися. Я хотів би, щоб ми могли зараз буквально декілька митей задуматися над тим, якщо Бог такий, як його описує Боже Слово, якщо Бог такий, як його явив нам Ісус, бо Бога ніхто ніколи не бачив, Син Божий явив Бога нам, то як я відреагую на пропозицію цього Бога жити із ним? Чи прийму я такого Бога? Чи погоджуся я на те, щоб Він простив мої гріхи? Чи погоджуся я на те, щоб Він став моїм Господом і моїм Спасителем? Ви знаєте, Ісус Христос, ставши людиною, пройшов абсолютно все, що проходимо ми. У тебе хвороба? Ісус знає, що таке хвороба. Він розуміє твій біль. Коли Він висів на хресті, Він перехворів одночасно всіма хворобами, які тільки можна уявити. Тоді, коли Він висів на хресті, Він відчув на собі, що таке рак. Він відчув на собі, що таке снід. Він відчув на собі, що таке гепатит С. Він відчув на собі, що таке серцеві хвороби, що таке астма. Він відчув на собі, що таке алергія. Всі абсолютно хвороби, які тільки можна уявити, вони були в Ісусі Христі в той момент. Вони впилися в Його тіло. І страждаючи на хресті, Він постраждав і знає, що таке, коли тобі болить. Можливо, в тебе депресія, почуття відчаю. Ісус знає, що це таке. Він знає, що це таке. Можливо, в тебе не вистачає фінансів, фінансова скрута. Ісус народився в стайні, в хліву. Його дитячою колисочкою були яслі. Він знає, що це таке рости в небагатій родині. Він розуміє тебе, Він знає тебе. Ви знаєте, сьогодні в Україні достатньо гостро стоїть питання біженців або переселенців, тих, хто були змушені залишити свої домівки, свої оселя і тікати від війни, тікати від загрози. Послухайте, Ісус Христос знає, що таке бути біженцем. Він тільки народився, а вже його хотіли вбити. І він мусив тікати аж в іншу країну, в Єгипет, щоб сховатися від тих, хто полювали за ним. Він розуміє тебе, він знає, що таке рости, він знає, що таке бути в чужій землі. Він знає тебе, він розуміє тебе. І що б ви не назвали, що б ви не озвучили, я можу сказати у відповідь на підставі Божого Слова, Бог знає, що ти переживаєш. Бог знає, що ти відчуваєш. І Він пропонує тобі сьогодні жити з тобою, війти в твоє серце, простити твій гріх. Що ти скажеш йому на це? Якщо сьогодні ви вперше в нас на служінні, або, можливо, ви не перший раз, але ви ще жодного разу не каялись перед Богом, я хотів би помогти вам помолитися простою молитвою покаяння. Там, де ви є зараз, на балконах, під балконами, можливо, в малому залі, пройдіть, будь ласка, сюди наперед. Спустіться з балкона, пройдіть під балкона, пройдіть, будь ласка, сюди, щоб ми могли помолитися разом. І я поможу вам звершити вашу молитву до Бога і разом з вами поможу повторити слова, які би ви скажете: Господь, я каюся в своїх гріхах. Де б ви не були, проходьте зараз до Господа. Я запрошую вас до того, щоб ви могли навернутися до Нього, звернутися до Нього, і щоб Він сьогодні простив всякий тягар, який лежить на вашій душі. Можливо, ви стоїте прямо посередині ряду, ви думаєте, якось незручно виходити, не переживайте, вас пропустять. Ідіть до Господа Ісуса Христа. З балконів, з-під балконів, з малого залу проходьте. Я знаю, що прямо зараз в вашому серці є боротьба, дехто стоїть і думає, йти, не йти. Але якщо в тебе є всередині ось цей тихий внутрішній голос, яким Бог звертається до тебе, не пропусти його, не проігноруй його. Іди до Господа Ісуса Христа. Ісус стукає до тебе. Іди до Ісуса, іди до Ісуса,
іди до Ісуса. Я не раз нагадую, колись моя мама, вона стояла в такому зібранні, в подібному зібранні, і йшов подібний заклик. І вона, коли почула, як закликають, вона стоїть і думає, вийти на цю молитву, покайтесь перед Богом в своїх гріхах, чи це для мене, чи це мені потрібно. І каже, в цей момент такий тихий голос звучав всередині, це для тебе, іди, це для тебе, іди. І в цей момент, каже, якась жінка стояла попереду мене, вона оглянулася і каже, таке враження, начебто прочитала мої думки, начебто прочитала мої почуття. І вона каже, якщо кличе, іди. Я хочу сказати тобі, якщо Бог тебе кличе, іди. Бо є Бог, і Він любить тебе. І одного разу перед цим Богом тобі і мені доведеться предстати. Якщо Бог тебе кличе, іди, не соромся, проходьте, будь ласка, там, де ви є, проходьте, будь ласка, ідіть до Ісуса, проходьте, будь ласка. Я спеціально витримую паузу, у мене є відчуття, що є люди, яких Бог кличе, проходьте, будь ласка. Бог кличе вас, Бог звертається до вас, Бог прикликає ваше серце. Він хоче сьогодні простити вас, очистити вас, змінити ваше життя. Він стукає до вас, не пропустіть цей тихий голос, не пропустіть цей шанс. Так шкода буде, коли ви одного разу предстанете перед ним, і він нагадає вам цей день і скаже, слухай, я ж стукав до тебе, я ж тебе звав, я ж до тебе звертався, ти ж міг почати життя з чистої сторінки. Як ти пропустив це? Як ти пропустив цей шанс? Проходьте, будь ласка, проходьте, я бачу, що йдуть люди, проходьте, будь ласка. Я стукав до тебе, я звав тебе, я звертався до тебе, це до тебе було. Це тобі я пропонував можливість очистити твою совість. Невже тобі не набридло жити з тягарем всередині? Невже тобі не набридло жити з відчуттям, що ти сам на сам зі своїми проблемами? Невже тобі так подобається жити в цьому гріху? Я звав тебе. Іди до Ісуса. Іди до Ісуса. Так би хотілося, щоб в той момент, коли ми одного разу пристанемо перед Богом, ми могли підняти свої очі і сказати, да, Господь, ти звав, я покаявся. Я прийшов до тебе. Одного разу ти прийшов до мене з неба. І одного разу я відгукнувся на поклик. І я прийшов до тебе у відповідь на молитву покаяння. Проходьте, будь ласка, проходьте. Дякую, дякую, дякую. Ми будемо мати молитву зараз. Я хотів би помогти помолитися тим людям, які вийшли сьогодні на цей заклик, на молитву покаяння. Я тільки проговорю цю молитву, а ви повторіть її зі мною. Тільки зробіть це від цього свого серця, щоб вам нічого не заважало, можна навіть закрити очі і сказати це, уявляючи, що ви звертаєтесь прямо до Бога. Давайте ми скажемо разом. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах. Я прошу, прости мене. Очисти моє серце. Омий мою совість. Сьогодні я приймаю тебе як свого Господа і свого Спасителя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми помолимося за вас. Небесний Отець, дякую тобі за кожну людину, яка сьогодні відгукнулася на поклик твій в її серці. Дякую тобі за кожного, хто сьогодні сказав тобі так. І я прошу, Господь, в цей час, коли ти прощаєш гріхи цих людей і даєш їм право почастися з чистої сторінки, хай благословіння твоє прибуде на них, милість твоя, благодать твоя, хай збереже їх в твоїх руках. А ми, Господь, їх благословляємо сьогодні во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Це аплодисменти для вас. Ми вас вітаємо. І хочемо сказати вам, друзі, ви не зобов'язані ходити в нашу церкву, ви не зобов'язані бути на наших богослужіннях, але якщо ви хочете йти за Богом і покаявшись сьогодні, якщо ви хочете почати нове життя, ми з радістю поможемо вам у цьому. Через це ми готові підставити свою руку, простягнути свою руку і помогти вам слідувати за Богом. Хай Бог благословить вас. Ми б хотіли сьогодні в різдвяний день привітати вас, подарувати вам подарунки, подарувати вам Євангелія, книгу нашого старшого пастора і запросити вас на наступні служіння. Да благословить вас Господь. Ми вітаємо вас оплесками. Всю славу Господу давайте вітаємо. З Різдвом Христовим, дорогі брати і сестри, дорога церква. Давайте присядемо на коротенький час. Луки 2:10 написано. «І сказав їм ангел, не бойтесь, я возвіщаю вам великую радость, которая будет всем людям, ибо нині родился нам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь». Є різні радості. Є радість земна, а є радість небесна.
радість земна, вона обмежена. Вона належить комусь, як правило, вона має коріння матеріальні, і вона обмежена в часі. Ці радості, вони тимчасові. Але небесна радість, вона набагато ширша, вона духовніша. Небесна радість має свій корінь з небес. І небесна радість, ангел тут об'яснив, що вона належить всім і належить кожному. Тому ангел сповістив, що народився Ісус Христос і сказав, я проповідую вам про велику радість, тому що для всіх людей і особисто для тебе народився Господь Ісус Христос. Я колись був в Норвегії, і мені показали їхній побут, який був у 50-60-х роках. Норвегія в 50-60-х роках жила багато бідніше за Україну. Вони були дуже бідними, в них були такі миски дерев'яні, вони прали на тих пральних досках, таких, знаєте, шиферних. У них практично не було ні води, ні світла. Дуже бідно жили норвежці. Але вони знайшли нафту і газ. І це було величезною радістю для Норвегії. І Норвегія стала поступово підніматися. Але, знаєте, це була норвежська радість. Ну, це не українська. Знаєте, мені абсолютно було нерадісно. Хоч я був в Норвегії, щось я не радів. Тому що якби це в Україні знайшли, то я, мабуть, більше радів би. Тому що це земна радість. Навіть якщо закінчується війна, то є радість переможців, але ніколи не буває радості переможених. Тому ангел і сказав, що це радість небесна, радість для тебе і радість для мене. Тож, радій сьогодні, і хай ця радість ніколи не покидає тебе, хоч і смуток, хоч, можливо, обставини життя не такі, як потрібні, але пам'ятай, саме найбільше, саме дорогоцінне, що тільки є у світі, тобі подаровано – це вічне життя. Саме цінніше, саме дорожче – це вже подаровано – вічне життя і прощення гріхів. І ми хотіли б сьогодні зробити маленький подаруночок. Знаєте, над Віфлеємом йшла зоря, вона була такого, мабуть, жовтенького кольору, та зоря. І в пам'ять про те, щоб ми не забували про це свято, ми хотіли б роздати для кожного по одній апельсинці. Хай це нагадує нам таку віфлеємську зірочку, таку жовтеньку, що вона нам світила, потім ми її з'їли, і в нас воно вже світило, аж в шлунку світило все, от, щоб очі просвітліли від вітамінчиків. По одній, браті сестри, по одній апельсинчику, нам як згадку про Різдво Христове, про радість, хай Бог благословить вас. Тому я з радістю ще раз вітаю вас. Я вітаю вас цією величезною радістю, яку приніс нам Спаситель Ісус Христос. Тому хай Бог благословить кожного, щоб ця радість була не тільки сьогодні, вона була і завтра, і післязавтра, і цілий рік, і ціле життя, і у вічності. Тому ще раз вітаю вас. Христос народився! Славімо Христос Його. Народився! Славімо Його! Наш Господь Ісус Христос, Спаситель світу, наш Цар, наш Месія народився! Славімо Його! Посміхайся, хто є тебе вправа, зліва, хай Бог благословить, хай ця радість буде не тільки, ну, знаєте, от десь там глибоко-глибоко в душі, хай вона буде на нашому обличчі, тому що сьогодні Різдво Христове. Сьогодні для нас є велика радість, бо народився Господь Ісус Христос, наш Спаситель. Алілуя! Наш Господь приніс нам надію. Будемо співати Йому і радіти разом. Над землею клоняймось, Він приніс дивовижне свято, кожну нашу хату тішаймось, людям всім на щастя, щоб билось, народив Христос, а в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа Україна.
ярка зоряниста, звуками плейдиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову стіляє за ласку. Час добра на землю наступив, ангел сповістив, що в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много людям в Україні. А в Україні Різдво, на цілий світ, а в Україні Різдво, а в Україні Різдво, а в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні. Христос народився! Христос рождається! Прекрасне служіння сьогодні Бог подарував нам, прекрасний день. І так би хотілося, закінчуючи це служіння, сказати Богові дякую. В першу чергу за народження нашого Господа Ісуса Христа, за те, що ми є один у одного, і за те, що наш Бог завжди із нами. Сьогодні, закінчуючи це служіння, ми також бажаємо, щоб святкування продовжувалося вдома, там, де ви живете. Вітайте інших з Різдвом Христовим, святкуйте, бо Христос народився для нас. І давайте ми встанемо і звершимо молитву вдячності Богові, якою прославимо Його і вшануємо Його ім'я. Дорогой Господь, ми благодарні Тебе за це служення. Ми благодарні за ту рождественську радість і мир. Ми благодарні за надежду, яку Ти давав за спасіння. Мы благодарны, что Ты утешал нас и ободрял нас. Мы благодарны Тебе за это время, проведенное вместе с Тобой и друг с другом. Распусти нас с миром. Помоги нам принести этот мир в наши дома. Помоги нам нести эту радостную весть о спасении нашего Господа Иисуса Христа. Благослови нас, а Тебе за все слава нашему чудному Господу во имя Иисуса Христа. Аминь. І давайте ми завершимо ще однією гарною колядкою, яку ми вже співали сьогодні. Ой, у Віфлеємі весела новина. Проколядуємо ще раз, прославимо нашого Господа, і хай ім'я Його буде благословене. Будь ласка. Ой, у Віфлеємі весела новина, радуйся. Ой, радуйся, земле, Божий сын.
Ой, радуйся, земле Божий син, народився Господь. Рядом благословите с миром Божьим, да благословит Господь дома, да благословит Господь семьи, да благословит нас Господь.